Влад, не хочеться говорити про погане, хочеться про позитивне. Величезний опыт сьогодні ви здобули. Да, конечно, с такими командами играть – это очень хороший опыт для каждого футболиста и в команде в целом. Потому что нам, в принципе, предстоит играть с такими соперниками и в Лиге чемпионов. Поэтому, да, это хорошие игры. Жаль, что так проиграли, но я думаю, из этого урок извлечем мы. Незважаючи на те, що це товариська гра, команда виходила як на матч Ліги чемпіонів? Ну, звісно, ми на кожну гру товариська, або офіційно, ми настраємося по повній как бы, бойовій готовності. Звісно ж, все серйозно. І хотіли сьогодні побідити і показати хороший футбол. Ну, проіграли, ну, нічого, готуємося к следующій ігрі. Мало на весь матч гравці відштовхувалися від комах. Це дуже заважало сьогодні грати. І поле, здавалося б, не найкращої якості було. Ну, насчет комах, я не знаю, чесно, перший раз таке бачив. І це невероятно було, скільки їх, дуже багато. І я не знаю, просто в горлі, в глазах у пацанів, в ушах, я не знаю. Заважало? Да, дуже сильно, я не знаю, перший раз таке бачив, не знаю, чому так. Сьогодні кого запам'ятав найбільше у матчі? Та я думаю, вони команди в цілому намагаються грати в пас і хорошо виходять. Тому, ну, я ж чемпіон Італії, тяжело грати, але все-таки я думаю, що ми неплохо показали себе і нічого, готуємося к офіційній грі в середу. І я не скажу, що це прям самый сильный був суперник, але вони дуже хорошо, правда, контролюють і хорошо виходять в ці атаки. Ну, нічого, я думаю, що все одно ми посмотримо і виправимо ошибки, щоб як можна краще підготуватися іменно к таким суперникам в Лиги чемпіонів. Добре, дякую.